Ось ми і в Парижі, друзі. Неймовірний вид з Ейфелевої вежі. Насправді це Харків. Перша столиця України. І сьогодні топ-5 наших локацій для вашого відпочинку. Вікенд в Харкові. Let's go! 65 гектарів щастя. Guys, you know what it is? І а вже ж найцікавіше. Мене звати Антон Тараненко. Це проект Visit Ukraine. Одразу підпишись на наш канал, щоб бути в курсі всіх туристичних локацій України. Непоганий готельчик. Новий, до речі, Мандарин Клабхаус. Просторний, затишний, коштує десь 40 євро на людинку. До речі, тут є ще декілька класних моментів з приводу власних терас. І взагалі тут дуже затишно. З ліфту одразу ти попадаєш в інтерактивний музей. До речі, дуже класна і сучасна локація. Зараз я вам покажу, що тут можна зробити. Наприклад, є такі екрани, які тобі можуть підказати, розказати про будь-які дуже значущі локації міста. Майдан Свободи. І а вже ж найцікавіше. Прямо нас зустрічає площа Свободи. Далі ми бачимо фонтан. А з правої та лівої сторони стоять два головних корпуси університету Каразіна. Ця частина міста була започаткована під тодішнє правління СРСР, а згодом і Незалежної України. Ця локація показує нам масштаб і велич першої столиці України. А саме зараз ми входимо в один з найголовніших парків не тільки Харкова, але й цілої України. 65 гектарів щастя. Саме так виглядає парк імені Горького. Найвидатніша і найзнана локація Харкова. Обов'язково, якщо ви тут в будь-яку пору року, завітайте. А чому? Дивіться прямо зараз. Величезна кількість розваг з насправді дуже доступними цінами. Атракціони, стрітфуд, буккросінг та просто спокійна атмосфера, яка дозволить розслабитись та відпочити. Для дітей в парку безліч класних атракцій. Насправді, цей парк мені нагадує 3 в одному. Це і той самий парк, який ми знаємо в Туреччині, да? Турецький Disneyland, The Land of the Legends. І щось навіть схоже на парк Сінтоза у Сінгапурі. Я вам скажу, що Харків, мабуть, першу позицію займає з приводу того, як саме розташований і як саме укомплектований парк розваг. Ця фудзона включає в себе не тільки можливість смачно та дешево поїсти, але й просто посидіти з друзями чи в колі родини на прекрасних терасах. Також на території розташовані тенісні столи та літній кінотеатр. Насправді дуже класний і крутий інтер'єр. От дивіться, хлопці роблять класну, реально прикольну їжу. І вони це роблять по дуже нормальних цінах. О, бачите?
Вечір, Харків, неймовірно. Площа Конституції – місце, де не тільки гуляють і прогулюються харків'яни, але і туристи, наприклад, такі як я. Багато класних місць, і я знаю, що ви б хотіли побачити Харків з неба і як він виглядає вночі. Guys, you know what it is? Друзі, це неймовірна черга в нову локацію Харкова. Це насправді зоопарк, який сьогодні тільки починає відкривати свої двері і поки що тільки для містян. Але туристам, які приїжджають з інших країн, також скоро Харків і харківський зоопарк буде доступний. Друзі, я вам скажу, що зоопарк дуже сучасний. Людей неймовірно багато, але насправді тому, що безкоштовний вхід для містян, для харків'ян. Можна подивитися велику кількість звірів, але теж я не всіх бачу, тому що, мені здається, вони ще не пристосовані до такої кількості глядачів. Приїжджайте, я гадаю, коли вийде цей випуск, зоопарк буде працювати для всіх. Він, я думаю, буде коштувати якихось грошей, і це правильно, до речі. І я думаю, що це буде одне з найважливих місць для відпочинку і для відвідування туристами, які приїжджають до Харкова. Ще одна класна локація – це а вже ж сквер Стрілка. Саме тут можна подивитися на неймовірні кораблики, прогулятися по річці Харків і а вже ж взяти на прокат самокат. Давайте подивимось, як це. Ось такою є перша столиця України. Ми показали лише маленьку частину цього по-справжньому великого і красивого міста. Це був короткий вікенд в місті Харків. Мій топ-5 локацій по версії Visit Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі. І а вже ж не забувайте, що кожної неділі ми вас знайомимо з новими локаціями України. Мандруйте Україною! Я могу прийти, взять книженцию, например, «Молодая гвардия» Александра Фадеева. И я в курсах, что подходит под цензуру, а что нет.